Доброго дня, мене звуть Юля, і я приїхала з міста Херсона зі своєю донькою у цю резиденцію для того, щоб відновити свої сили, творче якесь натхнення, і щоб створити якесь для себе творче майбутнє. Тут я працювала над великою роботою, яка присвячена жертвам останньої події. Це подія, яка сталася на Каховській ГЕС 6 червня. І це для мене дуже болісна тема, тому що я із міста Херсона, мої батьки залишились там. І я хотіла зробити щось таке, щоб якось запам'ятати цю подію, щоб про неї не забували. Ці резиденції мені надали можливість відвідувати ткацькі майстерні, бо я вивчала ткацтво, коли навчалася у місті Херсоні, і мені було дуже цікаво познайомитись з ткацькими традиціями, які є у Польщі. І ми робили такі, вони мені навчили ткати на рамки, дали таку рамку і дали мені такі домашнє заєнче, яке я повинна була виконувати вдома. Це було дуже цікаво. Вони давали мені інструкції, і це маленька копія тієї великої роботи, яку я зробила, яка присвячена жертвам Каховської ГЕС. В резиденції я продовжила роботу над проєктом, який я розпочала в Італії, коли ми поїхали з донькою з міста Херсона, бо наше місто було окуповано російськими загарбниками. Ця серія називається «Голова у квітах» або «Інші світи». Ця серія присвячена українським жінкам-емігрантам, які змушені були покинути свої домівки і свої рідні поселення. І вони своїми коріннями укорінюються у інших странах. І свій як досвід, свою душу, свою енергетику, це як символізується у квітах, своє якісь нові знання вони передають іншим людям. Це серія колажів. Вона зроблена із вінтажних листівок, поштових листівок. Це квіти, вони намальовані мною акрилом та акварельними фарбами. І все це потім вирізано і сформований такий колаж. І в резиденції я вже продовжила роботу над цим проектом, бо він для мене дуже близький, тому що я сама іммігрантка і хотілося показати, як жінки впливають на інші страни. І це от такий, вони не обов'язково приносять щось, якийсь смуток, якийсь біль. Вони приносять у інші страни і радість, і показують, що вони вміють, що вони талановиті, і вони багато чого вміють. От такі колажі. І квіти у мене асоціюються з тим, що людина вміє і що вона може привнести і показати іншим людям. От такий теж колаж. І я намагалася передати, що жінки є різними по характеру. Тобто вони не є однакові. Хтось більш сумний, хтось більш веселий, хтось має якісь. Вони мають різні здібності, і вони можуть їми поділитися. А це робота, яку я зробила останньою у цій резиденції. Це моя улюблена робота, тому що для мене вона символізує жінки, які поїхали не одні, вони поїхали з сім'єю. І немає у цьому смутку, немає у цьому якогось горя, бо вони підтримують одну одну.
і вони пускають коріння, і вони пускають квіти, і вони сіють радість, де вони знаходяться. І для себе в цій роботі я якось продумала вже, от технічно я розкрилася. Тобто для себе я якісь нові технічні прийоми знайшла. Тобто в мене з'явилась тут можливість якось відпочити, якось зосередитись на роботі і знайти для себе нову якусь лінію, яку я хочу продовжувати.